Одеським тепловикам знову виділили фінансування для погашення боргів. Цьогоріч підприємство теплопостачання отримує додаткові 140 мільйонів гривень. Таке рішення депутати ухвалили на сесії міської ради. 79 мільйонів підуть на погашення заборгованості перед компанією «Нафтогаз». Ще 61 мільйон тепловиків віддадуть Одеській ТЕЦ, у якій теж великі борги за блакитне паливо. В поточному сезоні це вже третій транш для комунального підприємства. Загалом останніми роками теплопостачання міста Одеси отримало понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень з міської казни. Незважаючи на колосальну допомогу, заробітну плату на підприємстві затримують, як і раніше. Працівникам ще не виплатили гроші за грудень. Також на сесії частково розподілили кошти, що не витратили з міського бюджету минулого року. Національна поліція отримала 5 мільйонів гривень на проект «Безпечне місто». Стільки ж направили Службі безпеки України.